Добрый день, друзья. Проводим калибровку семян. Сегодня мы будем осуществлять посев кукурузы в зоне Південного степу Одеської області. Так, дальше. Попередник у нас сорго. Мінімальний обробіток ґрунту. 2 дисковки. Гербіцидом напрацювали. Норма висіву буде кукурудзи 43 тисячі на гектар. 7 поки що без добрих. Хочу показати, що зараз треба дочекатись початку посіву. І хочу вам показати розгортачі, як вони спрацюють на сухому ґрунті. От я хочу вам показати, який у нас шар сухого ґрунту. От далі вже є волога. Дивіться, розгортачі, як ми плануємо, вони нам в бік роздвинуть сухий ґрунт, і ми у вологу посіємо нашу кукурудзу. Дуже хочу вам це продемонструвати, тому, друзі, буквально секунду, і ми вам покажемо, як це на практиці. У нас уклін іде там вверх, тут вниз, градусів 25. Тому ми будемо сіяти з півдня на північ. І волога буде, якщо буде зливи, волога не буде змиватись, а ті канавки, вони повинні затримувати стрімку воду при великих опадах. І, ну, зараз давайте покажемо вам і буде все зрозуміло. Показати буду більш зрозуміло, ніж я зараз намагаюсь на нашій державній мові розповісти. Будуть помилки, але нічого страшного. Все, на зв'язку. Так, дивимось, шукаємо насіння, розмовляємо українською мовою, з болгарським акцентом. Так, семена у нас где-то на 3 сантиметра. Сейчас мы чуть загубим, чтобы на 4 были. Все, секундочку. Так вот, друзья, вот эти, как видите, у нас будут идти такие валуны. И влага будет задерживаться, когда вот так вниз будет идти, она будет попадать в эти волны. И будет задерживаться. Делали мелкую дисковочку, чтобы как можно больше растительных остатков ставить на поверхности почвы. Вот так вот. Все, будем ждать сходов. На завтра обещают дождь. Дай Бог, чтобы он у всех был.
жму всем руку. До встречи. Будьте здорові, будьте здорові і будьте здорові. Ну, всього, пока.